Ну що ж, всім привіт, за мікрофоном Найомник. Сьогодні ми продовжимо грати в гру Dead Ahead Zombie Warfare. Думаю, для більшості глядачів мого каналу незвично бачити і чути, як я знімаю відос українською мовою. Якщо у вас виникли деякі питання, а по цьому ви можете прийти в мій Discord-сервер і там прочитати, чому саме цей відос і слідуючі будуть йти на українській мові, і яка причина цьому всьому. Ну що ж, ми перейдемо конкретно за це відео. Думаю, що всі прекрасно пам'ятають, що я раніше знімав цю гру і пройшло дуже багато часу з останнього відеоролика, де я проходив гру, де я проходив карти, начебто я дійшов до другої карти і зупинився на тому, що відкрив нового персонажа. Точно не пам'ятаю, як її звати, зараз ми перейдемо в гру і, ну, начебто то була якась дівчина зі снайперською пушкою. Тут така сталася ситуація, що після того відоса я тував слідуючі відоси, хотів далі знімати цю гру, пройшов гру достатньо багато і дуже сильно прокачався, але в якийсь конкретний момент чомусь я перестав грати в гру і, так би мовити, її закинув. Але от буквально недавно я так обдумав все дуже чітко і вирішив далі продовжувати знімати цю гру, і саме сьогодні ви бачите цей відос. Ну, з останнього відоса пройшло дуже багато часу, як я раніше і сказав це, і за цей період вийшло велика кількість різноманітних оновлень, які ми сьогодні з вами будемо розглядати. Я, чесно кажучи, не сильно вдавався в подробиці, що саме було оновлено в цій грі, будемо, так би мовити, дивитися все на ходу. Ну що ж, ось ми в грі. Так, нове оновлення. Виходить, вийшло якесь оновлення, яке нам компенсувало наші витрати за минулі оновлення. І так, нам дають 5К монет і 5К жетонів для прокачки юнітів. Зразу гра нам предлагає різноманітні набори, але ми це все пропустимо. Також хочу вас попередити, що я не сильно багато розмовляю українською мовою в повсякденному житті, тому я можу іноді говорити щось неправильно, там ставити неправильно наголоси і так далі. Ну, я думаю, ті, хто знає цю тему і розуміє, то вони розуміються. Ну що ж, що ми тут бачимо? Дали нам монети, дали нам жетони, які ми витрачали на прокачку. З останнього часу я приділив увагу прокачці надзирателям. Це тюремщики, якщо я не помиляюсь. Ну, ті, хто пам'ятають мої прошлі відоси, можливо, здивовані тим, як я дуже сильно прокачав цих юнітів. Вони в мене начебто тоді були якогось 5-го чи 4-го левела, а зараз вони в мене 10-го. Плюс я, от, наприклад, відкрив Віллі, який у нас начебто відкривається за що у нас там відкривається? За левел. Тому, так би мовити, в мене практично вся команда надзирателей зібрана. Мені залишилось лише один надзиратель, конкретно який саме, я не пам'ятаю. Так, ну, ладно, давайте ці моменти пропустимо, подивимося, що ж у нас тут за оновлення. З останнього часу, да, я бачу, що було оновлення Хеллоуїна, було якісь різноманітні оновлення, нові левели. Не розумію, чому якесь таке погане в мене якісь картинок, а налаштувань немає. Ну, добре. Мені писало насправді дуже багато людей, щоб я знімав, чи будуть відоси по цій грі, що там появилась можливість отримувати долари за різноманітні завдання. Я уже бачу, як тут багато всього, тут якісь і подарунки, і головні завдання, і прості завдання. Ох, да, це ми будемо тут дуже довго, дуже довго з цим всім розбиратися. Тим не менш, я, як я і раніше на початку відео сказав, я проходив карти, практично зміг пройти третю локацію. Записи в мене були, але їх, на жаль, удалив. Ось от. От так це все виглядає, все пройшов на 3 монетки. Я думаю, що не дуже сильно буде цікаво, і не було б цікаво, як я це все проходив. Тут дуже прості левели.
Ми можемо пройтися лише по головним якимось, наприклад, от по левелам з босами, подивитися їх і заново пройти, згадати, що саме тут було. Тим не менш, крім уровнів, я також дуже довгий період фармив. Я думаю, що по моїй команді зрозуміло, як саме я фармив і де саме фармив. Дякую за це Ютубу, за те, що там є люди, які розповіли, як можна нафармити дуже багато монет. Стосовно звання я також прокачував. Чесно кажучи, я до кінця не зрозумів, для чого воно тут. Ну, зрозуміло, щоб монетки отримувати. Також нам якісь дали жетони. Що це за жетони, я не знаю. А як подивитися якусь інформацію про ці жетони? Так, привіт, виживші. Ми раді представити вам нове оновлення з розширеними винагородами, введення нової валюти та додаткових скінів. Нова валюта – жетони. Ця нова валюта допоможе вам отримувати унікальні скіни для своїх підрозділів. Заробляйте жетони в подіях, виконуючи щоденні квести або беручи участь у перестрілках. Ось що це саме. Виходить, завдяки цим жетонам ми можемо собі придбати скіни. Ага, виходить, один скін стоїть 5000 таких жетонів. Нічого собі, це достатньо багато насправді. Виходить, за ліги нам дають ці жетони в кінці, я так розумію, кожного місяця. І виходить, за що нам там далі дають? За щоденні квести. Щоденні квести, так, а де ці щоденні квести? А, ось, виконайте 3 щоденних завдання і отримуйте бонуси за винагороду. І отримуйте бонусну винагороду. Ну, тут такі достатньо нескладні завдання. Давайте заберемо щоденні подарунки. Так, це 150 монет, 200 жетонів і 2... А, і два якихось коктейля. Далі у нас тут є глави. Так, давайте їх ми заберемо. Заберемо, виходить, прогрес. Раз. Глава друга завершена. Відкрилася друга глава. А, це я так зрозумів. Я чесно кажучи, насправді не розумію, яким чином в мене ці всі завдання виконані. Я ж не грав. Можливо, це за минулі мої рейди, воно мені якось зарахувало. Так. Тут у нас все залишилося, як і в минулому. Забираємо 10 баксів, це дуже кльово. Стосовно моїх предметів, я думаю, ви бачите прекрасно, які в мене предмети, які я збирав, шукав. Можете в коментарях написати, які саме предмети мені потрібно використовувати для ось цієї моєї групи. Так, я, чесно кажучи, деякі предмети я перемістив іншим персонажам, наприклад, у Ганслінгера забрав предмети і віддав йому Аустіну. Я думаю, ми зараз це все повернемо, ну і будемо, що ж, проходити це все. Дуже приємно, що розробники повернули жетони, завдяки яким ми можемо прокачувати наших юнітів. Так, я бачу, тут ще розкинуті різноманітні бонуси по карті. Можемо зараз швиденько пробігтися по всім картам, забрати ці всі бонуси. Так, ну що ж, давайте, можливо, повернемося до третьої локації, спробуємо пройти ось це, чи почекайте, а що ми не змогли пройти? А, ми не змогли пройти ось це, кошмар. Добре, давайте тоді зараз повернемо нашу бригаду, нам потрібно повернути цей ножик. Так, ось ми повернули його. А, так виходить, у нас вся команда надзирателі є на присутня. Нам залишається її лише прокачувати. Ну, слухайте, це дуже кльово. Так, давайте прокачаємо тоді всіх на 10-й уровень. Так, все, прокачаємо ми на 10-й уровень.
І у нас виходить всі 10-го левела, бочку, ну, на бочку у нас не вистачає монет, це потрібно йти фармити. Так, ну давайте пройдемо. Якось я побачив, там команди занадто слабкі. Виходить, що ми зможемо, я не дуже надіюсь на це, пройти. Ой-ой-ой. Якось не дуже у нас виходить пройти цей левел. Чесно кажучи, нам навряд чи ми його вже пройдемо на 3 монети. Ой-ой-ой. Тут у нас 10-го левела. Так. Ну, 8 пройшли. З дуже великими потерями. А з дуже великими втратами. Так, ну, чесно кажучи, я даже не знаю, що сказати. У мене трохи голова крутиться. Давайте подивимося, і що саме тут у нас використовували наші друзі. Угу. Так, з дробовиком. Ну, тут начебто нічого такого прям сильно особливого немає. Так, з револьвером. Да. Дивлячись на мою прокачку, у мене занадто багато було проблем, хоча ось використовують бусти. Так. Я так розумію, ми якесь завдання виконали, давайте заберемо його, ну і спробуємо ще раз пройти. Блін, ну, чесно кажучи, після, дивлячись на те, що я дуже довго не грав, зараз дуже складно щось зрозуміти, як правильно грати, що робити. Ну, добре, у нас насправді бензину багато, тому будемо зараз пробувати. Так, виходить, ми можемо зараз робити ось так. Ну і виходить, що все, ми якби пройшли цю карту на 3 зірки. Виходить, потрібно було просто бустами спочатку скористатися. Третій уровень ми пройшли. Так, завершити ми отримали за це ключик. Ну і виходить, нам будемо проходити по черзі кожну локацію на максимальну кількість зірок. Так, і у нас слідуюча локація буде четверта. У нас тут є локація така. Давайте подивимося, які коли тут використовувались. З двома бачками. Бачками і яростю. Тобто, я так зрозумів, на таких локаціях потрібно в будь-якому випадку використовувати бусти. Ну, у нас, к щастю, цих бустів дуже і дуже багато, тому... Да. Виходить, достатньо такий простий уровень з моєю то прокачкою, з моїми то бустами. Так, ось якась тут локація. Давайте подивимося, що вона себе представляє. Ой-ой-ой-ой. Оце дуже така серйозна людина, да? Зараз подивимося. Чи сильно він б'є? Да, він як будто гладить нашого тюремщика. Ой-ой-ой. Так, спіймали. Спіймали дуже добре. Дуже-дуже і добре. Стосовно команд ще, про які я можу сказати, мені дуже сподобались механіки, якщо я не помиляюсь, у яких є здатність наш автобус. Це дуже сильно допомагає, коли, наприклад, спочатку там якийсь випадковий зомбі пробігає і дамажить наш автобус, через що не отримуємо 3 зірки. З такою командою, звісно, таких проблем не буде. Продовжимо далі. Так, тут у нас складна місія.
Зараз подивимося, наскільки вона складна. Я так розумію, з новими ворогами у нас тут і з'являються і нові... так. Зрозумів. А! Класно. Зараз ми цей момент випрямимо. Так, добре. Тоді дочекаємося отого... того, який в броні у нас. Так, так. Щоб ми саме на нього заагрилися. А, так він так достатньо легко звивається, насправді. Тихо, тихо, тихо. Куди він так побіг? Чесно кажучи, у мене такі невеличкі проблеми з запам'ятовуванням імен, тому забуваю, як персонажів звати. Так, ну що ж, ми цей левел пройшли. Давайте далі продовжуємо перепроходити уровні, які ми не змогли пройти на тої зірки. Так, якась у нас там, якийсь у нас 66-й левел. Ой-ой-ой, здається, я знову пропустив. Витрачаємо ще декілька бензу і чекаємо цього нашого бігуна. Швидкого. Так, ось він відділився від всіх. Так, трошечки наперед закину бочку, якщо буде бігти нова пачка таких зомбарів, то щоб я міг відбитися. Так, ну, навіть нової пачки не було. Ми 66-ту місію проходимо дуже просто. Ну що ж, будемо дивитися, проходити. Так, ненавиджу швидких зомбі. Так, ну, красиво закінчуємо гру. Так, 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 так. Стосовно, давайте я зараз для тих, хто цікавиться, яке саме снарядження я використовую. Тут я зрозумів, що захотів. Тут я використовую знарядження мілітарі. Тут також мілітарі. Тут Хітман. Тут фастфуд. Збільшення здоров'я на 25%. І ось тут збільшення основного урону на 50%. В течение 2 секунд після нанесення критичного урону. Так, ну і бочку тут ми не чіпаємо. Ось такі от знарядження я використовую. По предметам в мене ось так це все. В більшості випадках ось ці предмети я їх або продаю, а їх, мабуть, продавати не можна. Їх тільки можна використовувати на покращення більш крутих предметів, тому якось так. Все, пройшли. А, ось він. Місія 68. З дождем. Ну, дощ нам не дуже сильно цікавий. У нас немає якихось таких юнітів, які використовують огонь. За виключенням бочки. Добре. Так. Ух ти! Ай-яй-яй-яй-яй. Їх троє. Так, все, відбилося. Дуже добре. Дуже і дуже добре. Нарешті ми змогли відбитися. Так, у нас там насправді бігуни будуть. Це дуже неприємно. Так, нам потрібно якомога більше наспамити. Обов'язково ще таких великих. Так, ну і начебто все добре. Так. Так, все. Да, все пройшли. Третій левел. 68-му місію. Ми нарешті пройшли на три зірки. Боже, мені даже страшно згадати, як я проходив раніше ці левели, яких намагався пройти на три зірки, а зараз мені це дуже легко вдається. Ну що ж, проходимо ми четверту локацію,
на максимальну кількість зірок. Це дуже мене радує. Так, паралельно ми забираємо ще 6 ключиків. У нас тут є нагороди за кількість зірок. Ми вже отримали, у нас 310 зірок, це дуже-дуже багато. Пропоную трошечки побігати тут. У нас тут 22 квитка. Побачите, як тут все у нас проходить. Дуже багато чого я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Так, у нас тут якісь коробки, якісь ми предмети отримали, зрозумів, магазин. Ми ж начебто можемо завдяки оцим от штукам купити собі ящики. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що і сказати. Ну, можна спробувати відкрити. Давайте ще тоді доб'ємо до сотні тиків. Ну і будемо дивитися, що далі. Так, давайте старт. Виходить, нажимаємо. Забиті. Ага, ми виходить заздалегідь ставимо якусь команду, ну і проходимо левел. Добре тоді, добре. Да, все. Тут ми зараз ще разочок можемо проїхати і все. Можливо. А, ми навіть і не проїхали. Ну, а ми будемо зараз заходити в магазин і купувати 10 ящиків. Так, ну, 10 ящиків. Так, предмет. Предмет. А, предмет. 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 Епічний предмет. Також предмет. О, розкраска чудово. Це вже щось цікаво. Так, щось якось не так блимає. Так, отвертка. Ваша награда. Ну, виходить, з 10 ящиків випала розкраска з цікавого. Давайте зараз подивимося нашу історію. Ось так вона виглядає. Ну, а виходить шанс, щоб вибити якийсь скін або юніт, даже менше, ніж 1%. Ну, слухайте, це цікаво. Давайте купимо ось це. Я не пам'ятаю, чи у нас воно є, чи нема. А, так, автобус. Автобус. Ось, так. Вихлоп докупив. Тепер все у нас автобус такий прокачений. Так, чікен. Ось так цей чікен виглядає. Ну, не знаю, що Хеллоуін, що чікен. Чого тут такого прям суперкльового немає. Ми подивилися на нове оновлення, як воно виглядає. Ну, я скажу так, що достатньо все цікаво виглядає. Мені сподобалось. Тут багато насправді чим можна зайнятися. І я думаю, що контент по цій грі буде ще виходити. Багато в неї потрібно ще пограти, щоб пройти її всю. Звісно, моя ціль пройти всю ігру до кінця, а точніше пройти всі локації на максимальну кількість зірок. Можете написати в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Можливо, є якісь рекомендації по грі. Можливо, я щось так не так роблю. Я впевнений, що я щось так швидше за все не роблю. Отчіше роблю. Також в мене є дуже багато питань стосовно наших предметів. Може, якісь потрібно вибити і ще щось. Я знаю, що дуже багато знатоків з глядачів є присутніх. Тому буду радий почитати ваші думки і рекомендації стосовно цього. Так, ух ти. Дякую всім, хто був на цьому відео. Залишайте свої коментарі під відео, мені буде цікаво прочитати про все, що ви думаєте, про формат відео, про там, про те, як я коментую, про гру, про що нового і так далі. Я думаю, що тем для коментарів дуже багато, і їх вистачить кому потрібно. Ну, а на цьому все. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.